Ніч проти 26 січня 2014 рік. Група сепаратистів зайняла частину будівель Донецького аеропорту. Бойовики вимагали від українських військових скласти зброю. Український уряд висунув свій ультиматум про складення зброї та звільнення адмінбудівель. Почався бій, що тривав 244 дні. 22 січня 2015 року українські військові відійшли з руїн нового терміналу Донецького аеропорту. Шістнадцятого січня відзначають День пам'яті захисників аеропорту за ініціативою самих кіборгів. На вуличній експозиції музею АТО у Дніпрі цей день зазвичай відзначають пам'ятними заходами. Цьогоріч людей на нього не кликали через пандемію. Музейники планували впоратися самі, але містяни все ж прийшли, допомагають запалювати свічки. Завідувач відділом музей громадянського подвигу Дніпропетровщини в подіях АТО Вадим Якушенко розповідає, захисники аеропорту показали виняткову витривалість і стійкість. Це увійшло в сучасну історію. Вони показали, що ми вміємо і оборонятися, ми вміємо тримати удар, і ми вміємо підійматися і все ж таки перемагати, тому що бути відрізаним повністю від основних своїх сил, да, з дуже за складних умов, коли важко проводити ротацію, коли не вистачає боєприпасів, не вистачає самого необхідного. І от, будучи повністю в такому от оточенні, наші хлопці трималися. Для бійця Євгена Нальоти оборона Донецького аеропорту тривала 2 місяці. Був механіком-водієм танку. Пригадує, як самі супротивники назвали українських військових кіборгами за стійкість. З одних сепаратистських ресурсів була написана стаття, ми їх вибиваємо з Донецького аеропорту, вони уходять, ночі через комунікації заходять, опять нас вибивають і займають, що там не люди, а якісь кіборги. Євген розповідає, для нього Донецький аеропорт – це історія про стійкість духу. Ми нація, всю життя відстоюючи свою свободу. Успішно, не успішно, але ми її відстоювали на протяженні всієї нашої історії. І це в генах заложено. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.